Cześć! Поговоримо сьогодні з вами про фрази польською на усі випадки життя. Тільки вам точно знадобляться фактично кожного дня, фактично в кожній розмові, тож не будемо тягнути час, поїхали. Чи був биш такі упшейми? Чи був биш такі упшейми? Ми кажемо, коли хочемо когось про щось попросити, так? Чи ти був би такий ласкавий щось там зробити? Чи був биш такі упшейма? Якщо кажемо до дівчинки, то кажемо, чи билабиш така упшейма? Чи був би пан, чи билаби пані така упшейма? Фраза загалом дуже вічлива, тож пам'ятаємо, що в польській мові немає мови, а маємо пан, пані. Тому пам'ятаємо про, власне, формулювання оцього виразу вічливості. Чи був биш такі упшейма? Чи ти був би такий ласкавий? Більш нейтральна фраза «Чи могу просить о?» Чи я можу про щось попросити, так? Наприклад, ви не можете щось дістати з полиці в магазині і просите працівника «Przepraszam, чи могу просить о подання мі того і того, так? Шампону якогось, якогось шампуню подати». Тому «Чи могу просить о?» Тут ми вже не використовуємо якоїсь певної особи, тож підійде на будь-які випадки життя. «Чи могу просить о?» Чи можу попросити про? «Чи могу скористати з?» Чи я можу скористатися дослівно з чогось, так? Не дослівно, чи можу я використати, чи можу я щось зробити, так? Наприклад, чи можу скористатися з туалети? Чи я можу скористатися вашим туалетом? Чи можу скористатися з туалети? Чи можу вейщ? Я можу увійти? Чи можу вейщ? Чи я можу увійти? Чи не ма пан пані ніц пшечівко тему? Чи ви не маєте нічого проти, що? Так? Чи не ма пан пані ніц пшечівко тему? Наприклад, чи не ма пан пані ніц пшечівко тему, що отворю окно, що я відчиню вікно? Теж максимально вічлива фраза, хочете показати себе як дуже вічливу людину? Користаємось. Чи не мог би мій пан помоц? Чи ви б не могли мені допомогти? Чи не мог би мій пан помоц? Чи ви б не могли мені допомогти? І далі кажемо, в чому саме. Якщо ми говоримо до жінки, то кажемо, чи не могла би пані мій помоц, так? Тобто пам'ятаємо, що в чоловік-жінка трошки різне формулювання маємо в самому дієслові. Чи не мог би мій пан помоц? Мам до пана пані просьбе. Я маю до вас прохання. Мам до пана пані, або теж можемо сказати до ciebie, до тебе, prośbę. Маю до вас прохання. Позволі пан чи пані? Позволі, тобто чи ви дозволите. Наприклад, прошу мені помоць, допоможіть мені, будь ласка. Прошу мені помоць, допоможіть мені, будь ласка. Це вже скоріше такий крик про допомогу, аніж прохання, так? Ну, але в деяких ситуаціях теж може спокійно допомогти. Прошу мені упшеймі витлумачить. Поясніть мені вічливо, якщо ми скажемо це дослівно. А не дослівно, то поясніть мені, будь ласка. Так, якщо ми чогось не розуміємо, не йде мова лише про польську, а, наприклад, не розуміємо, як заповнити документи, ну то не завадило би пані, там, наприклад, в якомусь уренді нагадати, що це треба зробити упшеймі, вічливо. Треба вічливо вам пояснити, тож прошу мені упшеймі витлумачить. Поясніть мені, будь ласка. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, дуже дякую. Можна без bardzo, можна просто dziękuję, але краще з bardzo. Bardzo dziękuję. Якщо вас хтось кудись запросив і ви хочете подякувати за це, то кажемо dziękuję за запрошення. Dziękuję за запрошення, дякую за запрошення. Dziękuję z całego serca. Дякую від щирого серця, так? Тобто тут нам щось зробили таке мега геніальне, або ми так хочемо показати, то кажемо dziękuję z całego serca. Дякую від щирого серця. Jestem bardzo wdzięczny. Я є дуже вдячний. І тут можемо додати: jestem вам bardzo вдячний, тобі bardzo вдячний, чи пану, пані. Так? Jestem bardzo вдячний, чи знову ж таки вдячна, вдячна, якщо ви дівчинка. Ну, якщо ми хочемо бути максимально вічливі, або це максимально якась офіційна ситуація, то можемо сказати «Прошу прийняти вирази глибокої вдячності». Прийміть, будь ласка, мій прояв великої вдячності, так? Тобто прийміть, будь ласка, мою подяку. «Прошу прийняти вирази глибокої вдячності».
a po prostu сказати «то bardzo uprzejmie з пана чи пані сторони». Це дуже вічливо, це дуже гарно з вашої сторони, так? «То bardzo uprzejmie з пана пані сторони». Ну, а коли ми вже геть неофіційні, можемо просто сказати «вільке дзінькі». «Вільке дзінькі», «велике дякую». Якщо ж ми просимо у когось пробачення, то можемо сказати «bardzo mi przykro», «мені дуже прикро». Або можемо сказати «bardzo żałuję», «я дуже шкодую» про якусь ситуацію, так? «Bardzo żałuję». Niech się pan pani nie gniewa, не гнівайтесь на мене, будь ласка, так? Це було, наприклад, випадково. Niech się pan pani nie gniewa. Якщо кажемо це до друга чи до колеги, можемо сказати «не гнівай ще», «не гнівайся», «все окей», «не гнівай ще». Або «не мявим рації». Визнаємо так, що ми не мали рації. «Не мявим рації», «я не мав рації». Можемо просто сказати «przepraszam». «Przepraszam», «вибачте» або «вибач», так, ми тут не уточнюємо, до кого говоримо. Przepraszam. Możemy сказати przepraszam za coś konkretne, na przykład przepraszam za kłopot, wybaczte za klopit, tak? Тобто ktoś вам щось зробив, чи ви когось дістали, то можемо просто сказати przepraszam za kłopot. Możemy сказати przepraszam za spóźnienie, якщо ми кудись запізнились і заходимо, то кажемо przepraszam za spóźnienie, вибачте за запізнення. Або можемо сказати «przepraszam, że przeszkadzam», «вибачте, що я перешкоджаю», «вибачте, що я заважаю», так? Заходимо до лікаря, наприклад, в кабінет, вриваємось точніше і кажемо «przepraszam, że przeszkadzam», так? «Вибачте, що перешкоджаю». Або можемо сказати «proszę mi wybaczyć», «proszę mi wybaczyć», «вибачте мене, будь ласка». Якщо ми з кимось погоджуємося, чи погоджуємося на чиюсь пропозицію, так, чи щось нас дуже втішило, то ми можемо сказати «bardzo mi miło», «мені дуже приємно», щось сказав вам хтось якийсь комплімент, наприклад, або хтось кудись вас запросив, ви можете сказати «bardzo mi miło», «мені дуже приємно». Або «цудовнє», «чудово», досконалий помисел, чудова думка, чудова ідея, досконалий помисел. Jestem bardzo zadowolony, ja dużo zadowolony, jestem bardzo zadowolony. Albo jestem zachwycony, ja zachoplony, jestem zachwycony czy zachwycona. Na przykład wy posłuchali jakąś klasną lekcję, możecie super, super, świetnie, czudowo, wspaniale, prekrasno, super, świetnie, wspaniale. Менш емоційно можемо сказати «Wszystko w porządku», «Все w порядку» або ж «З przyjemnością», «Буду рада». Ну, якщо нам треба конче пообурюватися, то ми кажемо «Бздура», «Бздура» типу «фігня», «Дурниці якісь ти мелиш», так? «Бздура», «Нісенітниця». Можемо сказати «Холера». «Холера» – це не матюк, це звичайне слово. «Холера», так? Тобто те й означає, тобто капець якийсь. «Coś okropnego». Щось жахливе, coś окропного. Суп вам не сподобався в ресторані, і ви кажете, що окропного, щось жахливе. Дай мені спокій, дай мені спокій, відстань від мене, так? Дай мені спокій. До холери, до д'ябла. До холери, до д'ябла – це ви когось кудись посилаєте або щось кудись посилаєте, але робите це в міру цензурну. Іч стонт, йди звідси, так? Сваритеся з кимось і кажете, іч стонт, вали звідси. Mam tego dość, z mene dosyć. Mam tego dość. Nie przeszkadzaj mi, nie zaważaj mi, tak? Nie przeszkadzaj mi. Szkoda. Szkoda, це ви про щось жалієте, так? Szkoda, сталася якась неприємна ситуація, можемо сказати, щось не склалося, так? Szkoda. Так się nie robi, так не робиться, так неправильно, так погано, так? Так się nie robi. To bardzo źle, це дуже погано, так? To bardzo źle. To nie twoja sprawa, це не твоє діло, чого носа пхаєш, так? To nie twoja sprawa. Винось się, забирайся, вали звідси, винось się. Це не дуже вічливо, але дієво. Якщо ми в чомусь не впевнені, то ми можемо сказати Бог радше відіть. Бог радше відіть, Бог його знає. Бог радше відіть. Быть може, можливо, може бути. Хіба ні. Мені здається, що ні, хіба ні. Coś podobnego, ти зварював, coś podobnego. Якась нісенітниця, так? Цього не може бути. Мало правдоподобнє, це мало ймовірно.
Mało prawdopodobnie. Mam nadzieję, że spodziewają się, że, tak? Ми вже нічого не заперечуємо, не сумніваємося, але сподіваємося, що буде краще. Mam nadzieję, że. Może, możliwe, może, możliwo, tak? Obydwa słowa pasują. Może. Naprawdę? Nie do wiary. Справді? Я в це не вірю, не може бути. Nie do wiary, тобто не може бути, так не буває. Nie rozumiem, niesłychane. Ja nie rozumiju, це не чувано. Niesłychane, не чувано. Pomyśleć tylko, тільки би подумати про це, так? Pomyśleć tylko. To niemożliwe, trudno w to uwierzyć. Це неможливо, важко в це повірити. Trudno w to uwierzyć, важко в це повірити. Wątpię, ja сумніваюся, або wątpliwe, żeby. Так, ja маю сумніви, що. Wątpliwe, це сумнівно, можемо теж сказати. Так, скоріше, такий переклад буде більш точним, але українською ми так рідко кажемо сумнівно. Так? Я сумніваюся, що. Wątpię, сумніваюся. Wątpliwie, że. Майже те саме, сумнівно, що. Ostrożnie, uważaj, обережно, uważaj. No i якщо ми хочемо комусь поспівчувати, то ми кажемо «Bardzo mi przykro». «Bardzo mi przykro», «Мені дуже прикро». «Bardzo panu czy pani współczuję», «Ja дуже вам співчуваю». «Bardzo pani czy panu współczuję». Co za przykrość, jaka prykrість, jaka szkoda, jak szkoda. «Jest mi bardzo przykro z powodu», Мені дуже прикро з приводу, так, з причини. Jest mi bardzo przykro z powodu. Martwię mnie, że, мене турбує, що, так, я хвилююся через це. Martwię mnie, że. Proszę przyjąć wyrazy współczucia. Це більш офіційно. Прийміть, будь ласка, моє співчуття. Proszę przyjąć wyrazy współczucia. Przykro albo szkoda, że tak się stało. Мені прикро, мені шкода, що так сталося. Przykro to słyszeć. Мені прикро це чути. Przykro mi słyszeć. Сподіваюся, ці фрази вам будуть корисними. Дуже сподіваюся, що не усі вам знадобляться у вашому житті, що не доведеться часто комусь співчувати і не доведеться нікого виганяти чи посилати кудись. Але воно все в нашому житті бувають різні ситуації, воно все буде нам потрібне, на превеликий жаль. Вчіться, працюйте, і тоді ви, напевно, досягнете успіху в польській мові та й в житті загалом. Буду рада вашим лайкам та коментарям. Залишайте, таким чином я знаю, що вам подобається, а що не дуже. І продовжую знімати конкретно те, що ви любите і що вам подобається. Підлаштовуємося під вас. Успіхів! До зустрічі в наступних відео!